Тернополянин Назар Мельничук – один з тих, хто долучився до акції «Крапля крові рятує життя». Яку це лікарню має бути? Поламку буде на бані. Працівниця обласного центру служби крові Лілія Міщук каже, щоб стати донором, спочатку потрібно зареєструватися. Людина до нас приходить, якщо перший раз ми дивимося, чи людина не має у нас на диспансерному обліку, чи людина не хвора. Тобто гепатити, чи вона стоїть на ніякому обліку, наркодиспансер, алкодиспансер. Якщо немає протипоказів до донорства, я реєструю. Після реєстрації донора оглядають лікарі. Першим обстеження робить лікар-дерматолог Олександр Шевченко. Як ви почуєте? Все добре. То візьмемо там просто? Так. Жовтуха, гепатит, туберкульоз, сифіліс не було, операцій ніяких не було. Ні. Захворювання шкіри, висипання по тілу. Ні. Ну, плям, ніяких немає, чого. За що ж лікарі поздоровили? Ні, все добре. Добре, я вже. Після цього хлопця оглядає лікарка-терапевтка Марія Капелюшна. Вона вимірює тиск. У Назара Мельничука 110 на 70, каже лікарка. За її словами, це норма. 170 на 100 і 100 на 60. Якщо нижче 100 на 60, то тоді не допускаємо донора на здачу. Потім у Назара Мельничука визначають групу крові. У вас третя група крові. Після цього хлопець у їдальні служби п'є чай з печивом і йде здавати кров. У мене багато друзів і знайомих займаються донорством. Громадська організація «Я донор», це мої знайомі, вони пропагують донорство вже декілька років в Тернополі. І от на фоні цього я вирішив також долучитися до них. Але також на днях мого знайомого сталася потреба в крові, тому так співпали ці два фактори, і я вирішив сьогодні доєднатися до здачі крові. Тернополянка Катерина Таранова також долучилася до акції. Вона розповіла, це її сьома здача крові. У мене група крові 4+. Не сильно рідкісна, я б сказала, не мінусова, але група рідкісна. І думаю, що якщо кров є, я можу нею поділитися з людьми, які її потребують. За один раз забирають 450 мілілітрів крові, розповів лікар-трансфузіолог Віталій Яременко. За його словами, здавати кров можна один раз на 2 місяці. Незалежно від віку, статі, ваги і інших показників беремо 450. Також з кожного донора береться 2 пробірочки крові на обстеження, які проводяться абсолютно всім. Це на визначення. Одна пробірка йде СНІД, сифіліс, гепатит Б і С. Друга пробірка йде на визначення групи резус. Співорганізатор акції «Крапля крові рятує життя» Олександр Хома розповів, для кого сьогодні здавали кров. Сьогодні, наприклад, ми здаємо для жінки, яка нещодавно родила, і в неї була велика втрата крові. Ще одна людина є, в якої була травма шиї, також вона зараз знаходиться в реанімації після операції, аналогічної на неї треба кров. Ну і плюс ще сьогодні також в реєстратурі люди просили, бо перехворіли ковід, відмовляють легені і потрібна донорська кров. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.